Мої вітання всім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі тема. Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні у прямому ефірі ми говоримо про те, як в сучасних реаліях виживають і навіть все більше розвивають свою справу представники малого та середнього бізнесу. І сьогодні в нашій студії підприємці. Хочу вас з ними познайомити. Отож, в нашій студії Надія Кнець, голова Ради профспілки захисту підприємництва. Доброго дня. Пані Віра Ніцевич, приватний підприємець, та Олена Антонюк, приватний підприємець і голова профспілки торгівельного центру на Проскурівській 4/3. Ще ми всі його знаємо в дитячий світ. Доброго дня. Отож, і зразу хочу задати перше питання. Ми вибрали таку тему. Отож, чи виживає насправді бізнес, чи живе і розвивається? Пані Надія. Для початку я можу сказати, що бізнес в наших умовах виживає. Але щоб вижити в одиночку, дуже важко, і тому на допомогу приватним підприємцям служить на протязі 18 років наша профспілкова організація захисту прав підприємців. Для початку, ну так кілька слів скажу за нашу громадську організацію, оскільки ми створювалися ще в 2000 році, от коли були великі проблеми у підприємців, коли створювався ринок, і виникали різні конфліктні питання, і треба було вирішувати, і така була потреба, і така організація була створена. Чим ми займаємося і як ми працюємо? Наша громадська організація, значить, функціонує, керується трьома такими основними принципами. Перший такий принцип – це справедливість. Оскільки люди відчувають порушення своїх прав, вони йдуть за справедливістю в громадську організацію. Другий постулат, на якому ми опираємося і працюємо – це законність. Ми мусимо захищати людей з допомогою закону. Але якщо той закон якийсь неякісний і недобрий, ми мусимо добиватися або його зміни, або відміни, або прийняття кращих законів. І ми цим керуємося в своїй роботі на протязі багатьох років. Дякую, пані Надія. Давайте зараз на прикладах і будемо розбирати і говорити про те, як поліпшити і чого очікувати підприємцям далі. Тому, якщо ви вважаєте, що все ж таки бізнес зараз виживає, які найболючіші питання зараз стоять, які потрібно вирішити? На сьогоднішній день найболючіше питання для приватних підприємців стану на сьогоднішній день. Це питання митниці, оскільки багато підприємців зв'язаних чи на імпорт, чи на експорт. Друге питання – перевірки. Третє питання, з якими боролися, дуже важливе – касові апарати. Ну і пенсійне страхування. По черзі, так був слова сказати, питання митниці на рівні міської громадської організації не вирішується, і ми звертаємося, даємо пропозиції до депутатів Верховної Ради, щоб вони таке поліпшували її, направляли кошти від отримання перевезень ту чи іншу сторону, направляли до державного бюджету і покращували бюджет України. Друге питання – перевірки. Для перевірок у нас є такий журнал реєстрації перевірок. Ми підприємцям таки рекомендуємо. Пані Надія, ми давайте перевірки згодом зачепимо, оскільки в нас ще є питання, оскільки перевірки все ж таки будуть у наступному році, як їх пережити, ми згодом поговоримо. Пані Олена та пані Віра, скажіть, як ви вважаєте, які сьогодні найболючіші питання все ж таки ми маємо для підприємців? Платежі ще. Для підприємців зараз дуже важко на ринках виживати. Велика конкуренція не тільки між своїми колегами-підприємцями, які привозять або виготовляють товар в Україні, а дуже велика проблема видержати конкуренцію зі стоками, магазинами стоками і секонд-хендом. Це дуже велика проблема, тому що там товар набагато якісніший і продається за копійки. А тим підприємцям, які ще залишились на ринках, велика проблема оформити людей найманими працівниками, тому що велика нагрузка на платежів на цього приватного підприємця, який взяв найманого працівника. І той товар, який продає цей наймана ця особа, буде набагато дорожче, ніж в стоках. І це велика нагрузка. Але одне радує, що в пенсійній реформі врахували зарахування стажу підприємців, які сплачували податки, зарахували рік за рік
з 98-го року до 2017 року включно. Оце єдине, що радує приватних підприємців. Давайте на цьому зупинимося тоді так. Більш детальніше. Тобто ці люди, які стільки років в нас був ринок, коли він процвітав і зараз, є люди і там були особливі проблеми з тим, щоб люди мали цей стаж. Чому? Поясніть, як ця ситуація вирішилась, також докладно розкажіть. Будь ласка. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі. Тому якщо у вас виникли питання, або ви також хочете поділити своїми емоціями, телефонуйте, номер телефону бачите на екрані. Отож, хто розпочне перший? Віра Володимирівна. Указ, так, ми багато років, наша профспілка наряду з другими громадськими організаціями по Україні боролися, щоб зарахували приватним підприємцям з першого дня заняття приватною підприємницькою діяльністю, щоб з першого дня зарахували цей стаж один до одного, а не так, як ці роки попередні, за 10 років зараховували півроку тільки стажу трудового. Зараз нам зараз навіть тоді, коли люди сплачували 60 гривень фіксований патент і тільки 6 гривень йшло пенсійний фонд, нам ці всі роки, якщо в людини був на цей час патент, і нам зарахували рік за рік страхового стажу. Це яка правда. Саме категорія людей отримала цей стаж, і коли це було прийнято, от наразі людина, яка про це не знає, де вона може це перевірити, так. І як проконтролювати, чи дійсно цей стаж їй нарахували? Це для майбутніх пенсіонерів, не для тих, що вже вийшли на пенсію, а для майбутніх пенсіонерів, які з 1 січня 2018 року будуть виходити на пенсію, і їм зарахується стаж. Це пенсійна реформа запрацювала вже з 11 жовтня. З 11 жовтня указ президента вже підписаний, і це закон України, і це кожна людина, майбутній пенсіонер, може підійти в податкову свою, до свого інспектора, подивитися, скільки вона років, маючи патент, скільки в неї років буде страхового стажу. Кожна людина може підійти і провірити. Пані Надія, хотіла щось додати? Так, додати, да. Що ми на протязі багатьох років, коли на всіх акціях протесту ставили це питання, нас не чули. Ми нещодавно, ще влітку зверталися до міністра соціальної політики Реви, навіть в ті відписці, що ми отримали, ні слова не згадували за підприємців малого середнього бізнесу. Ми отримали таку саму відписку від Комітету Верховної Ради за підписом Денісової. Так само ні слова не могли зрозуміти, буде зарахований стаж підприємцям чи ні. Проте, коли відбулося останнє фінальне засідання Комітету Верховної Ради, депутати Верховної Ради зрозуміли, що вони, якщо не зарахують кільком мільйонам підприємців цей стаж до загального трудового, в страховий стаж, то половина громадян України лишиться без пенсії взагалі. Тому добре, що вони пишуть на зустріч і нашим клопотанням, і ми ходили на прийом до депутата Верховної Ради Мельника Сергія Івановича, і до Олександра Володимировича Кужель зверталась, і до Оксани Продан зверталась, і все-таки десь пробили бреш на останньому фінальному засіданні комітету Денісової, вони це внесли в зал і проголосували. Якби не добивалися, то я не знаю, яким би чином би могли б доказати депутати Верховної Ради, як би могли зарахувати. Тому це велика робота великого колективу, не тільки нашої профспілки, але й інших громадських організацій і народних депутатів України. Вони зрозуміли, що іншого виходу у нас немає. Крім цього, зарахували ще й декретний стаж, крім цього, страховий стаж зарахували. Перебування в декреті, стаціонарне навчання на бюджеті, військову службу. От і таким чином, хоч потрошечки, назбираємо необхідний мінімум. При всій... цьому плані ми маємо позитивні зміни. Так, що ще можемо додати? Можемо додати, що хмельничани можуть дякувати і нашій громадській організації, і асоціації ринків, і, скажімо, не зовсім поганій податковій, яка на відміну від перевіряючих, контролюючих органів в інших містах України, дуже багато було штрафовано. На 96 тисяч, на 320 тисяч в Одесі, в Івано-Франківській області, в Херсонській області. Багато підприємців оштрафували за незареєстрованих найманих працівників, за незареєстровану підприємницьку діяльність. На сотні тисяч, які неможливо було сплатити, бувають різні ситуації.
потрібно реєструватися, потрібно сплачувати податки, але бувають деякі винятки. Дружина прийшла до чоловіка щось допомогти, отримав штраф 300 тисяч. Хтось там під час відпустки, дочка працює в банку, під час вихідного дня прийшла мамі допомогти, отримали штраф, бо не зареєстрована нібито підприємницька діяльність. Таким чином більше 40 штрафів по Україні, підприємці об'єднались, подали об'єднаний позов до суду, до Кабінету міністрів України, щоб скасувати ту постанову, бо ще була не прийнята, крім постанови про штрафи, мало бути порядок проведення перевірок. Цей порядок не був затверджений Кабміном, і тому є можливість скасувати такі штрафи. І ми солідарно захищаємо інших підприємців з України для того, щоб з одної сторони виводити з тіні. Треба платити податки, треба платити обов'язково пенсійний фонд, щоб були власне якісь накопичення на майбутнє. А з другої сторони, не можна допускати драконовські штрафи. І за поданням Оксани Прода, народного депутата України від БПП, таке вже в першому читанні, такий проект закону вже прийнятий, що максимальні штрафи до таких громадян, підприємців, можуть примінятися не більше як 5100. Але коли буде друге читання, нам ще невідомо. Тому наше таке звернення до приватних підприємців: реєструйтесь і платіть. Не можете платити, або звільняйте, або думайте, як вижити, і об'єднуйтесь, бо другого виходу немає. З нового року мораторій на перевірки скасовується, будуть великі перевірки і треба готуватися. Дякую, пані Надія. Пані Олена, скажіть, як ви вважаєте, чи є комунікація все ж таки в бізнесу з владою, і які кроки влада би мала зараз зробити, аби підтримати таку складову, як середній та малий бізнес? Дело в том, что на сегодняшний момент малый и средний бизнес, он, можно сказать, что выживает. Очень много предпринимателей разоряется. Мы можем это наблюдать в торговых центрах, когда раньше невозможно было себе взять место для того, чтобы вести предпринимательскую деятельность. А на сегодняшний момент торговые центры и помещения коммунальной собственности и частной собственности очень многие пустуют. Вот, потому что очень изменились условия ведения бизнеса и условия покупательной способности наших людей. Люди очень мало зарабатывают, и поэтому, естественно, у нас растут только секонд-хенды и стоки. И люди вынуждены ходить туда и покупать эту продукцию, которая продается очень дешево. Вот. Торговые центры, они тоже, и предприниматели малого и среднего бизнеса, они начали корректировать свою работу. Те, кто пытается выжить в этих условиях, они начинают удешевлять свою же продукцию, то есть отказываются от очень многих фирм, которые производили и привозили сюда качественную, хорошую, дорогую продукцию, которую могли позволить себе люди купить. И на сегодняшний день уже привозят товар более дешевый, соответственно, более низкого качества. Поэтому я думаю, что нам очень бы хотелось, чтобы власть нас услышала, потому что мы, кроме того, что платим податки и даем работу не только себе, а еще и другим людям, организовываем рабочие места, то мы еще платим очень большие аренды. То есть площади в торговых центрах стоят очень дорого. И когда власть об этом говорит, она никогда не учитывает этого, потому что общие платежи с 10 квадратов составляют на одного предпринимателя практически до 5000 гривен. Это то, что нужно только заплатить податков, аренды и так далее. Поэтому мы уже с 2000 года вот стоим в торговом центре «Детский мир», и мы каждый год меняются и мэры, и власти, а мы постоянно пытаемся добиваться того, чтобы в связи с тем, что у нас люди просто нищают, нужно также немножко срезать вот эти арендные платы и просим понизить нам хоть немного налоги, чтобы мы могли выжить в это тяжелое время. Вот. Но, несмотря на это, очень многие предприниматели как бы пытаются выживать в таких условиях и являются честными платниками податков наших. И мы бы хотели, конечно, чтобы
наше здание, вот мы сейчас добиваемся, значит, торговый центр «Детский мир», он всегда был в коммунальной собственности. Чтобы он в коммунальной, да, чтобы он остался в коммунальной собственности, потому что он в бюджет нашего города приносит очень хороший доход. А каждый раз почему-то все хотят его прибрать в частные руки. Дякую, пані Олена. У нас є на зв'язку телефонний оглядач. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір, шановна студія. Добрий вечір. Шановна пані Кнець, я хотів би вам задати таке питання. Ви так рахуєте, допустимо, що питання пенсії – це таке нагальне питання народне. І давайте ми візьмемо з вами 91-й рік і теперішній рік, 2017. Люди сплачували пенсії по 20% ПДВ з кожної зарплати. Так. А ми є платники податків і отримуючи, чи чекаємо хорошої пенсії від держави. Тепер візьмемо працівників бажальних підприємств, які мали доходи в період з 91-го року і коли настала криза в нашій країні, буквально років 10 нормально заробляли, строїли будинки, їздили на шикарних машинах, і тут їм вдруг стало трошки тяжко. Буде мати доходи, хочете по 100 тисяч в карман вложити. І не може. І сиділи на єдиному податку і сплачували 200 гривень парка. А хотят получати пенсію на рівні тих людей, які працювали і сплачували з тисячі кожен місяць 200 гривень. Вот. І тепер стало дуже всім тяжко, ви борці за справедливість. Вот. А яка це справедливість? Пенсія то обша. Люди сплачували в общу казну. І хотят отримувати пенсію. Той, що працював нормально, кожен день 7-8 годин дав, і вставали в 5 годин. Нанімали працездатних, людей, які сиділи вмісто них в кіосках, платили їм якусь платню. Їх це на той час теж устраювало, не платити податки, а сидіти. Але коли стала така ситуація в Україні, коли визнали такі закони, що треба підтвердити свою працездатність, сплачування, от. Тоді почали добиватися, а чиї гроші ви берете тих людей, які працювали з 90-х років і ще з 80-х? Якби, я перепрошую, в нас дуже чіткий ефір, або чітко сформулюйте питання, ось, і пані... Я хочу запитати, перше, чого обіжатися, як працювали, так отримуєте, не треба забиратися в кошти. Друге питання, ті люди, які працюють і кажуть, що треба сплачувати якісь податки за приміщення, вот, і так далі. Вот. На той час теж питання не стояло, тому що вони хороші гроші отримали і заробляли. Зараз дякую, ми зрозуміли ваше питання. Я дуже дякую. Але не можна, зараз всім тяжко дякуємо живе. Дякуємо за вашу реакцію. Пані Надія, да, дуже коротко. Так, хорошо. По можливості, бо хочемо ще багато про що поговорити. Цей, що виступає товариш, що задав запитання, він не розуміє, що ті, що люди працювали раніше на заводах, на фабриках, так само бувший заводський інженер, так як і Віра, і багато наших підприємців. Вони на заводі мали гарантоване створене робоче місце, мали гарантовану заробітну плату, випускали якусь продукцію і були захищені державою. Приватні підприємці прийшли на голе місце, створили ці робочі місця, створення одного робочого місця в державі обходилось і до сьогоднішнього дня обходиться не менше як 50 тисяч гривень. То перед тим, як щось заробити собі чи своєму найманому працівнику, підприємцю прийшлося вложити свого здоров'я, своїх коштів, або позичених, або своїх, або кредитів, не менше 50 тисяч. Тому і така різниця. Але підприємці, які були на ринках, вони не винні, що вони залишилися без робочих місць. Вони не винні, що не було іншого альтернативного робочого місця. Їм держава їх не надала. І тому має бути подяка від держави, що ми підтримали бюджети міст, бюджети держави, створили робочі місця, вижили, дожили до пенсії і тому мають розраховувати на підтримку держави. Дякую, пані Надія. Давайте послухаємо ще одного нашого глядача. Добрий вечір, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла би пані Надії задати питання. Якщо ви володієте інформацією, як буде зарахований трудовий, або ви сказали, страховий стаж підприємцям рік за рік, рік за 5 років?
Вы понимаете, о чем так, я говорю? Так. Те, кто платил 200 гривен, как ему будет зараховано? Подскажите, пожалуйста. Дякую за ваше питання. Рік за рік з 98 року по грудень 17 року. Всім буде зараховано рік за рік. Зверніться до свого податкового інспектора і перевірте свій страховий стаж. Якщо у вас якісь є проблеми, звертайтеся до нашої профспілки, допоможемо вирішити це зарахування. Дякуємо глядачам за таку увагу. Ось я хочу нагадати, що телефон ви бачите на екрані, тому якщо у вас ще є питання, телефонуйте і долучайтесь нашого ефіру. А я би ще також хотіла, пані Віра, скажіть... Да. Я хочу продовжити вопрос. А, давайте, ви на зв'язку, дякую. Ви розумієте, різниця є велика. Трудовий, страховий стаж. Ви ж розумієте, що 200 гривень, вони не наповняли бюджет. Тобто, і тоді, коли я сплачувала 200 гривень, мені сказали, що мої 3 роки підприємництва пойдуть як 1 рік для пенсії. Так, я правильно говорю? Так, це було раніше. Зараз всім зарахували, і хто був на єдиному податку, і хто на фіксованому податку, всім зарахували включно по грудень цього року повністю весь страховий стаж. Один до одного. Це пенсійна реформа. Дякую. Дякую вам. Скажіть, люди питають, з яких, коли прийняті були ці зміни, щоб вони могли перевірити? Ці зміни були прийняті в ході пенсійної реформи, яка, тобто, на жаль... Тобто з 11 жовтня? Так, з 11 жовтня цього року. Угу. На жаль, не дуже якісний закон, але це єдине світле п'ятно, якого вдалося добитися завдяки діяльності і нашої профспілки, інших громадських організацій, і депутатів Верховної Ради. Дякую. Пані Віра, хотілося б ще торкнутися того, що ж нас чекає, точніше, підприємців і їхні справи з початком 2018 року. На що ми очікуємо, які є підводні камені і як з тим боротися, до чого вже маємо бути готові зараз? Так. У зв'язку з прийняттям пенсійної реформи з 11 жовтня цього року нам заклали такий підводний камінь. Цей рік, у 2017 році, в бюджеті країни було... Була пільга для підприємців першої групи підприємницької діяльності, спрощенців. Була пільга, єдиний податок ми сплачували 160 гривень, а з наступного року будемо сплачувати 376 гривень. Це вдвічі більше чи скільки? Це майже вдвічі більше. Ага. Дякую, пані Віра. Зараз давайте послухаємо ще одного глядача і продовжимо. Добрий вечір, ви в ефірі, ми вас чуємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Це Кам'янець Подільський, центральний ринок. Дивимося вашу передачу. Дякую. Нас дуже цікаве. Скажіть, будь ласка, скільки ви платите за квадратний метр кіосків? Яка у вас ціна? Дякуємо за ваше питання. З другого місця. І друге питання. Ми би хотіли якось з вами теж поспілка, і теж хотіли якось з вами спілкуватися. Як можна знайти ваші координати, як можна з вами з'єднатися? Я попрошу вас залишити нашим режисерам телефон, і після ефіру будете мати змогу зв'язатись з пані Надією, а ми продовжимо. Да, запитання, да, скажи. Mm-hmm. В різних ринках сплачують по-різному, бо є комунальні ринки, є приватні ринки. Там, де хороші, сильні профспілки, платять менше, я вам зразу скажу. І на комунальних ринках так само потрібен контроль сторони підприємців, перевіряти калькуляції на платежі, і ви будете мати більш-менш сприятливі умови і платежі, якщо ви будете добре перевіряти і добиватися своїх прав. І ми, не дуже дорого. У нас навіть є приватні ринки, в яких платять по гривень 40-50 з квадратного метра. Це входить повністю безкоштовна вода, туалет, освітлення, переоформлення, всі умови і навіть медпункт. Це стосується ВВК Поділля 2. І на комунальному невеликі ринки. Нещодавно ринок Бартер-сервіс передали в комунальну власність. Теж нормальні умови. Так що все в ваших руках і в спільній діяльності і з адміністраціями, і з владою, і з громадськими організаціями. Запрошуємо до співпраці. Дякуємо за питання глядачів. Телефонуйте і задавайте ще, а ми продовжимо. Тож, які зміни чекають на підприємців з початком наступного року? Добавити, якщо дозволите, я добавлю. Крім ЄСВ, так, прошу. Так. І
рівень єдиного соціального внеску зросте до 800 чимось гривень, і пільг на них вже Верховна Рада не дасть, тому що підняли трошки людям пенсії, підняли рівень зарплати і вимагають повної сплати і податків, і єдиного соціального внеску, і при цьому будуть великі перевірки. Тому на не розраховувати ми не можемо на пільги по єдиному соціальному внеску. Проте от ми звертаємося до міської ради через координаційну раду, через депутатів, для того, щоб як наші єдині представники в міській раді депутати мають можливість, оскільки місцеві податки можна трошки скоректувати, щоб зберегти і робочі місця, і зберегти наповнення до місцевого бюджету, щоб таке напішли на зустріч і дали пільгу по сплаті податків. Тому що в цей період не тільки в міській раді важко депутатам господарство міське обслуговувати, але і цим людям, коли на підприємця першої групи буде 1300 гривень, на підприємця другої групи буде 1500 гривень, особливо в зимовий час, такі суми витягнути неможливо. Тому будемо просити. Скажіть, а ви вже якусь зворотню інформацію від міської влади отримували? Ні, поки що консультуємося з депутатами, і незабаром де засідання координаційної ради ми попробуємо дати юридичне і економічне обґрунтування нашого клопотання, і будемо дискутувати з депутатами, щоб це вони прийняли як даність, оскільки іншого виходу немає. Київ нас тепер нічим не зможе підтримати і обрадувати, тільки місцева влада. Дякую, пані Надія. Пані Олена, окрім нововведень з ЄСВ, також наступного року знімуть мораторій на перевірки бізнесу. Яка ваша думка з цього приводу? Моя думка така, что перевірки обов'язково должны быть для предприятий, которые проводят деятельность в магазинах, которые проводят свою деятельность торговую или кормят людей, или все, что касается детей там и так далее, то есть чтобы обеспечить определенный уровень защиты для населения, да. Потому что могут быть какие-то казусные моменты. А для предпринимателей, которые торгуют на рынках и которые торгуют в торговых центрах, мне кажется, что перевирки – это лишний нажим на предпринимателя. Это все ж таки тиск, так вы да, это тиск. Добре, пані Надія, як ви вважаєте, в загальному, не тільки для ринків, на ринках також багато різного бізнесу, так, і малого, і середнього, звичайно, і мікро. Мораторій знімуть з 2018 року. Ваша думка, що потрібно робити? Чи взагалі боїться в нас бізнес перевірок, чи ні? І цього року анонсують, перевірки будуть відбуватись по іншими методами і, так скажемо, з європейськими там законодавчими технологіями. Отож, ваша думка з цього про. Значить, що я вам скажу, шановні підприємці, раз ми вийшли на стежку бізнесу, перевірок боятися не потрібно. До них треба готуватися. Документи, оформлення, належним чином оформлені куточки споживача. У вас має бути журнал реєстрації перевірок, якщо ви чекаєте перевірки. От, якщо до вас приходять з перевіркою, в них має бути направлені на перевірку, посвідчення особи, які вас перевіряють, от, тема перевірки, запитання, які вони можуть перевіряти. От, все має бути, скажімо так, дійсно по-європейськи. Казали, що мають бути перевірки під відеокамери. Ви так само, як підприємці, маєте право записувати перевіряючи, щоб не було перегибу і тиску на ваші, значить, права. І маєте право, як приватні підприємці, у випадку перевірки, до початку перевірки залучати громадських діячів, ваших законних представників. Є закон про засади державного контролю в сфері господарської діяльності. От, якщо у вас є адвокат, можете залучати адвоката. Якщо ні, залучайте своїх профспілкових представників. І все-таки незаконні запитання у перевіряючих відпадуть зразу. А те, що законно, значить, щось ми можемо виконати, щось ми можемо навіть по якомусь мінімуму, якщо якісь є порушення, і сплатити штрафи. От, але ж не давати розоряти по 300-400 тисяч на кожну людину, щоб взагалі людині перекреслити все майбутнє. Пані Надія, це дуже важливе питання. Тобто відтепер, з початком наступного року, окрім того, що людина може ознайомитись, коли в неї буде перевірка, так, хто до неї прийде, так, і так, з якими питаннями буде, так, які питання будуть задаватись, то людина, незалежно на який пристрій, може це все записувати, фіксувати. Так, офіційно повідомляти, що я здійснюю запис, і, будь ласка, записуйтеся в журналі реєстрації перевірок.
якщо є належні всі документи, направлення, розпорядження, посвідчення. У нас були перевірки, перевірка вулиці Геологів. Раз, а підприємці кажуть, а вулиця Геологів далеко, йдіть звідси. Колись була перевірка в пані Олени, пам'ятаєте, прийшла перевірка, навіть було написано, податкової інспекції, на фірму бланки податкової, направляється такий-то інспектор Іванов для перевірки підприємця Петрова. Я дивлюсь, думаю, ну що ж таке? Коли дивлюсь, а в ньому немає написано направлення на перевірку. Кажемо, вибачте, це у вас не перевірка, це лише лист. Якщо б не написано направлення, от тоді ми вас будемо приймати як перевіряючих інспекторів. А поки що це лист. І таким чином ми незаконну перевірку її відбили. Було ж таке, правильно, дочка? Да, і плюс чином... ще, мені кажеться, потрібно, прежде чим возобновляти ці перевірки, потрібно обов'язково, щоб була якась інформація конкретна о том, чого ці перевірки хочуть від предпринимателя. Тобто інформаційний якийсь ликбез для предпринимателей, где-то это надо напечатать или так далее, по пунктам, потому что очень многие люди занимаются бизнесом на пенсии, и я знаю, что у нас очень много таких предпринимателей, которые не могут разобраться, что вообще от них хотят, и вплоть до инфарктов и инсультов. У человека начинается паника, он видит эту проверку и не знает, как вообще реагировать на это все. Поэтому должны быть четкие пункты, освещены где-то для того, чтобы предприниматель знал, по каким пунктам его будут проверять, как он должен устранить какие-то недостатки, которые есть у него, например, в отделе или в торговом центре. И тогда он спокойно и нормально будет реагировать и не получит инфаркт. Пані Надія, бачу, що ви хочете. Да, ми хочемо ще продемонструвати приватним підприємцям і рекомендувати для підписки такий журнал «Приватний підприємець». В ньому є досить такі детальні юридичні поради. Є, значить, розділ «Ваш адвокат». От написано, усе пані журнал... Надія, я зрозуміла, але давайте до тих питань, які пані Олена задавала. Так. Скажіть, де підприємець може знайти інформацію з приводу перевірок, як до них підготуватись, а особливо, якщо він помітив дії, які суперечать закону, як йому в цьому випадку себе поводити і, ну, і головне, де отримати тоді інформацію? Тоді саме краще, коли не допускають до перевірки, то це не допуск до перевірки з об'єктивних причин, можна перевірити, перевірити самих перевіряючих, перезвонити в податкову, почекати, підготувати якісь документи. А саме, кажу вам, рекомендую, вся інформація є в громадських організаціях. От, і користуватися. Ми ж не просто працюємо громадськими діячами, ми накопичуємо цю інформацію, ми звертаємося до інших людей, до народних депутатів, спілкуємося із іншими громадськими організаціями по Україні. Ми таку інформацію маємо і по горизонталі, і по вертикалі. Тому інформація є, хай не переживають. Просто треба бути готовими і спокійними. От. І, значить, ДАІ теж перевіряє на дорозі водіїв, але ж вони всі їдуть, бо мусять їхати. І так само нас, ми мусимо працювати, і нас мусять перевіряти. Є мета, дійсно, детінізація економіки, є наповнення бюджету. І тому ми, наповнюючи бюджет, не можемо допустити порушення прав підприємців, і ми таким стоїмо щитом на захисті прав людей. Взагалі, про освіченість підприємців, що ми можемо сказати? Пані Віра, от мені цікаво. Є інтернет. Багато приватних підприємців користуються послугами інтернету, але ж є такі підприємці, які ведуть бізнес, але не оформлені їхні працівники або самі поздавали патенти. То це в першу чергу ми закликаємо свої члени поспілки, щоб вони змогли скористатися нашою захистом нашим. Просимо всіх оформити себе і своїх найманих працівників. Після сплати податків тоді людина має право, підприємець, і вимагати вічливого ставлення і коректного ставлення всіх перевіряючих. Записом в журнал реєстрації перевірок, викликом своєї нашої проспілки або других альтернативних захисників, сплачуючи податки. Повністю сплачуючи податки. Дякую. І наприкінець питання до всіх. А як ви думаєте, які тенденції можемо очікувати у розвитку бізнесу наступного року? І от в мене таке виникло питання, а чи потрібно його, можливо, розвивати в іншому руслі? Переходити більше там у соцмережі, в інтернет, більше якось розширювати все ж таки на, ну, погляди бізнесу на всі можливі використовувати моменти, які так, можна? Так, всім. Треба користуватися всіма способами, всім захистом. І користуватися інтернетом, і соцмережах, і, значить, не можна пускати жодного шансу.
об'єднуватись, працювати з владою, працювати з громадськими організаціями, підприємці, не бійтесь, працюйте, і хай вам Бог допомагає, і наша профспілка також поможе. Дякую, пані Олена. Як ви думаєте, наскільки, який зараз для себе вибір має бізнес робити? Все ж таки для розвитку, для того, щоб... Діло в тому, що на сьогоднішній момент, мені кажеться, що якщо все останеться так, як на сьогоднішній момент воно є, то ожидати великого всплеска развития бизнеса в нашей стране не следует. Почему? Потому что на сегодняшний момент очень маленькие зарплаты у людей, низкая покупательная способность, и, соответственно, предприниматели ведут свою такую какую-то на выживание просто деятельность предпринимательскую. Поэтому я думаю, что большого всплеска нельзя ожидать, а молодежь, которая сегодня выучилась, и они уже не хотят получать такие заработные платы, которые сегодня могут предложить предприниматели для своих найманных противников. На сегодняшний момент очень тяжело найти продавца для того, чтобы человек захотел работать. В основном идут люди уже такого возраста, после 40 с лишним лет, работать продавцами, или пенсионеры, которые хотят подработать к своей пенсии что-то. И поэтому мне кажется, что нужно подумать над тем, как в нашей стране немножко по-другому заинтересовать бизнес и заинтересовать людей для того, чтобы они хотели заниматься предпринимательской деятельностью, а не бросали, разорялись и уезжали в другие страны для того, чтобы работать, имея прекрасное образование. За ваше питання ми будемо прослідковувати і наразі, як житимуть підприємці вже з початком року, також будемо шукати відповіді на питання. А сьогодні я прощаюсь з нашими телеглядачами та хочу сказати, що вже завтра у цій студії тут буде і ексклюзивне інтерв'ю з Ксенією Ляпіною, яка голова Державної регуляторної служби. І ви зможете ще більше дізнатись нової інформації і те, що ж чекати підприємців з наступного року. А на сьогодні все. До зустрічі завтра. Дякую.